2015-й, що в мене, що у вас, що в Україні, був складний. Люди нашого поля, нашого світобачення не досягли того, що планували, на що сподівались, коли виходили на Майдан. Натомість ми отримали протилежне. Але головне, ми не змирилися. Все-таки помисли наші були чисті, наміри наші були світлі, і устремління були правильні. Можливо, ми ще не вміємо це робити, але ми вчимося. Задумка в мене робити ще один день тут і робити його акустичний, умовно. Ну, типу бренди Волині і суміжні жанри. Щоб сюди можна було будь-кого запрошувати, розумієш? Власне, щоб це було заточено на ексклюзив. В наступному році хочеться побачити. Побачити нарешті ці зміни не краще. Побачити більше, чи скажімо, ще більше тих людей, кому вони насправді потрібні. А особливо щодо Волині, хочеться бачити ці перспективи, просунутої, модерної, сучасної Волині, де не втрачається її історичність, а навпаки робиться рельєфнішою, яскравішою, а головне – затребуванішою. Затребуванішою, перш за все, самими земляками, самими волинянами. От зараз в цьому нашому скверику, за які теж доводиться воювати, я знаю, що в Луцьку активісти теж не здаються, щоб вберегти свої кращі закутки. Ну, от, це той мінімум, який ми маємо робити. А хочеться то максимум, і це правильно. От цього максимуму я нам всім і бажаю.